праздником святого Михаїла, патрона нашої церкви. І від імені нашого хору, від імені наших парафіян хочемо зробити таке музичне віршоване привітання для вас. Дітки, прошу на сцену. Діти! Архангела Михаїла – це велике християнське свято, веселе та світле. Собор усіх ангелів на чолі з архістратигом Михаїлом. Наша з вами церква була посвячена у святого Михаїла. Ну і носить назву цього ангела. А ми можемо пишатися, що перебуваємо під його опікою. Святий Архангел Михаїв, непереможний воїн Божий, він з неба скинув темну силу і став у Бога насторожі. Він захищає всіх від зла, і небо, і тих, що вірять в Бог, його велика перемога. Він захищає всіх. Зате ми молимось йому, що захистив нас від скверни. З ними люди віру збережуть, і повік на шлях гріха не звернуть. Вражається у вигляді воїна, одягнутого в залізні лати, із списом та щитом у руках. А тому його не випадково вважають покровителем військових. Одного із найдавніших міст світу Києва зображений Архангел Михаїл. Він є захисником і покровителем України. За легендою, під час вторгнення печенігів у 1036 році Архангел Михаїл перевтілився в молодого юнака
і попередив князя Ярослава Мудрого про небезпеку, що загрожувала місту. Ти сягає наш каїний, матусе любити, гідний найшанувати і до нього жити. Пов'язано багато легенд та спогадів, тому що він неодноразово з'являвся у потрібний момент і творив чудеса, рятуючи людей. Над світом Бог, його правиця, все ладно, вічно, всім керує, і все живе йому кориться, і все співає алелуя. Дає нам чудові сили і своє святе добро без краю. До згоди в сімействі, там і мир, і тишина. Блаженні там люди, блаженна сторона. Їх Бог благословляє і щастя їм посилає, і з ними вік живе, і добро їм дає.
Yes.
з нагоди праздника на церкві Святого Михаїла, дозвольте мені сказати декілька слів. Ну, декілька, може трошки більше. По-перше, хочу вам всім щиро подякувати, привітати з цим святом, а подякувати, що всі так численно і гарно зібралися. Знаєте, сьогодні нашій церкві виповнюється 69 років, але час і шлях становлення церкви був дуже нелегкий. Ну, багато років тому наші свідомі українці, бажаючи зберегти свою віру, свій обряд, свої звичаї, взялися за нелегку працю створити свою церкву українську. О, і тут мені. Ну, важка це була робота, але найголовніше, що представники цих славних, шановних родин тут, в нашому залі. Може не всі, може декого вже нема, але сьогодні ми їх всіх вітаємо. Прошу всіх поаплодувати їм. Може, славні наші попередники, піднятися. Ми вас всіх дуже шануємо, любимо і цінимо вашу працю. Але боюся, щоб, не дай Боже, когось не оминула, то вибачте, що не буду всіх перечисляти. Ну, знаєте, не шкодуючи сил, здоров'я, ні матеріальних затрат, ні фізичних, взялися до клопіткої роботи. І з роками Божа святиня була побудована. От. І це було, ну, ця друга наша вже церква в 1988 році. Я думаю, що в той час наші парафіяни були молоді, красиві, завзяті, сповнені енергії і Божого благословення. І тут, в цій церкві, вони хрестили своїх дітей, вінчалися. Перше причастя їхні діти брали, ну, проводили різні свята. Тут при церкві було багато благодійних, а також релігійних організацій, і апостольство молитви, і Союз Українок, і школа, і садок. А ще ті робочі, жіночі руки зліпили масу вареників, на яких фактично наша церква побудована. Тож, дорогі наші попередники, ми вам дуже вдячні, бо ми, новоприбулі українці, дуже ще мало зробили для церкви. Ну, але що робити? Час йде, люди міняються, але ваш труд буде оцінений і є оцінений людьми на землі, а Богом на небі. Я ще хочу сказати, що це надзвичайно скромні люди, бо я знаю, що для побудови такої церкви і залу кожен з них робив великі пожертви, хто образ, хто двері, хто... Але ні від одного з них я не почула це. Всі це робили добровільно, на прославу Бога і щоб існувала наша церква. Дорогі наші земляки, ваша праця не пропала марно. Ви надихнули майбутні покоління на таку сподвижницьку роботу. Ви дали гідний приклад, як любити Україну нам і ще майбутнім поколінням. Як шанувати свій звичай, обряд. Дякую вам за те, що ви не загубилися в чужому морі різних націй і народностей, а з гордістю принесли свою культуру, віру, свій звичай і обряд. Ну, від нас всіх вам щира дяка, пошана, низький уклін і сотворив вам всім, Господи, благе і многе літ. Thank you.
лісах з'явилися перші грибочки та ягоди, коли ми мали змогу збирати цей урожай. І зараз про нашу просвою природу нам розкажуть дітки свою цікаву історію. Прошу хвилиночку вашої уваги. Там у них є гарні солодкі гостинці.